Святковий обід, вітання, концерт та невеличкі подарунки. Традиційна акція до Дня Святого Миколая відбулася в міському управлінні соціальної політики. Ми, значить, запросили людей старшого віку. Це, як правило, одинокі люди, значить, похилого віку, значить, це ветерани, значить, це ті люди, які обслуговуються в нашому територіальному центрі. У нас більше тисячі людей от старшого віку, значить, обслуговуються нашим територіальним центром. Приблизно десь майже 500 одиноких людей, майже 500 одиноких людей, які не мають абсолютно дітей, вони обслуговуються соціальними працівниками на дому. Тамара Семенівна розповідає, відвідує територіальний центр соціального обслуговування населення вже 2 роки. Перше сюди прийшла на оздоровчі процедури, а тепер, розповідає, вже сформувалася певна компанія, де всі як рідні. Попала я сюди фактично після лікарні. І виписалась ніяка. А коли я попала сюди, мене зробили живчиком. Дуже добре тут, товариство гарне. Ми спілкуємося з людьми, гарно проводимо время. Мені подобається. Регулярно відвідує центр і пані Марія. 2 роки тому, розповідає жінка, помер її чоловік. І вона залишилася одна. Переживати втрату самій було важко, а тут знайшла те, чого їй так бракувало – підтримку і розуміння. Тут хороше спілкування, знайшла тут друзів, тут різні гуртки. Взагалі чудово, тут чудово. Приходжу, не як часто, 3 рази в тиждень – то обов'язково. Обов'язково моє відвідування 3 рази в тиждень. На лекції до лікаря, на фізкультуру, на різні гуртки. Святковий обід в управлінні соцполітики відвідав і міський голова Тернополя Сергій Надал. Чим Миколай Чудотворець запам'ятався всім? Тим, що робив добрі справи для людей, які того потребували. Тому давайте ми в цей день будемо пам'ятати про тих людей, які самітні, які, може, не мають можливості, не мають від кого отримати того подарунка. Нагадаємо, що і про них в цей день привітаємо їх. Хай це, може, буде якийсь нематеріальний подарунок, хай це буде добре слово або якийсь знак уваги, тому що цим людям також має бути приємно чути це свято.